На ефірному годиннику 16:00. Ви дивитесь новини на 7-му каналі. В студії працює Олександра Дементьєва. Вітаю. Передвиборчі обіцянки мера Одеси Геннадія Труханова не мають чіткого формулювання та не відповідають потребам міста. Такі висновки аналізу оприлюднив Одеський осередок Комітету виборців України. Крім того, пункти мерської програми містять фактичну поточну роботу міської ради. Тобто це не досягнення мера, а нормальна робота органів місцевого самоврядування. В цьому ми вбачаємо певну проблему і відсутність комплексності, системності в чинній програмі. Те, що немає якоїсь стратегії наперед, немає якогось чіткого бачення вирішення проблем міста, а є от те, що робиться міською радою, те є і в самій програмі. До того ж, 25 із 40 пунктів передвиборчої програми Геннадія Труханова просто повторюють обіцянки минулої каденції. Причому з 2015-го вони здійснились лише на 60%. Начальником Державної податкової служби Одеської області призначили Костянтина Гавриша. Відповідний наказ у головному управлінні підписали у понеділок 13 грудня. Втім, до виконання повноважень чиновник приступив вчора. До цього Костянтин Гавриш очолював регіональне управління ДПС у Житомирській області. За освітою – магістр з менеджменту. Уряд продовжив адаптивний карантин до 31 березня 2022 року. Як заявили у Кабміні, це допоможе максимально ефективно протидіяти пандемії та захистити здоров'я людей. Усі правила щодо доступу до публічних місць із ковід-сертифікатами, носіння масок та дистанції залишаються в силі. З українським ковід-сертифікатом можна буде відвідати понад 80 країн світу. Зараз наші документи про вакцинацію визнають лише 52 країни. Серед них не тільки європейські, але й азійські, наприклад, Сінгапур. Наступним визнавати українські сертифікати готується Таїланд. Україна готується приєднатись до глобальної мережі ковід-сертифікатів, що здатна охопити усі країни світу. Учасники мережі будуть визнавати цифрові документи один одного і не вимагатимуть додаткових ковід-документів для перетину кордону. Для вакцинованих українців це дасть змогу подорожувати у більше країн світу без ПЛР-тестів та самоізоляції, якщо дозволятиме епідеміологічна ситуація. Профілактичний рейд мисливськими угіддями провели поліцейські разом із єгерями. Під час перевірки звертали увагу на те, як мисливці перевозять зброю та чи є взагалі дозволи на рушниці. При собі мисливці повинні мати дозвільне посвідчення і щорічну контрольну картку обліку добутої дичини. За результатами перевірки серйозних порушень контролери не виявили. Незаконне ввезення нітрату калію департамент боротьби з контрабандою виявив спробу переміщення товару подвійного використання. Відповідно до поданих митним органам документів з Ізраїлю перевозили мінеральні добрива з азотом та калієм. Після проведення лабораторних досліджень виявилося, що товар являє собою нітрат калію, який можуть використовувати для виготовлення вибухівки. Тож імпорт цього продукту здійснюється тільки за дозволом. 24 кілограми речовини вилучили на складі митниці. Меблі, сантехніку, електроприлади, парфуми та інший крам вартістю понад мільйон гривень вилучили прикордонники на пункті пропуску Кучурган. Усього понад 300 різноманітних найменувань. Незадекларований товар вантажівкою намагалися перевезти в Молдову. Зі слів водія, ніякого відношення до товару він не має, оскільки є перевізником, а походження товару йому невідомо. Вантаж вилучено. Попередня сума оцінки складає більше 1 мільйона гривень. І поки це вся інформація. Більше новин дивіться в наступному випуску. О 18-й годині рівно в цій студії побачимось знову.